В прямому етері на каналі ТВ5 новини у студії Грабілашев. Вітаю. Пекельні вихідні у Пологах. Вночі 15-16 квітня окупанти влаштували чергову провокацію, аби звинуватити у цьому українських військових. За вже налагодженою схемою рашисти гатили по житловому кварталу у центрі міста. Вибиті шибки у будинку побуту, зруйновані квартири навпроти і залишки мирного життя, які ударною хвилею викинуло на двір. Та найстрашніше – 12-річна дівчинка, що постраждала від обстрілу, нині її рятують медики. Більше 5 годин поспіль гатили з градів по Гуляйполю і Пологах. Також окупанти вдаються до провокацій. На своїй техніці замальовують фашистську літеру «З» та чіпляють українські державні прапори. Так хочуть вести в оману цивільне населення та дискредитувати ЗСУ, коментує полковник Руслан Ткачук. Російські терористичні війська вели обстріли по населених пунктах області із застосуванням літака Су-25, танку, реактивної системи залпового вогню «Град», ствольної артилерії, 120-мм мінометів та крупнокаліберних кулеметів за наступними напрямками: Новоданилівка, Степногірськ, Малатокмачка, Павлівка, Оріхів, Старомайорськ, Степове, Приютне, Новоандріївка, Гуляйполе. СБУ накрила потужну ботоферму, яка працювала на Росію і розповсюджувала ворожу пропаганду. Це 70 тисяч фейкових акаунтів та більше 50 інтернет-спільнот у різних соцмережах. А на полі бою захисники Запорізького краю продовжують нищити загарбників. Протягом 2 діб українські воїни знищили 20 осіб особового складу противника, 25 поранили. Знищено 5 танків, ще 2 пошкоджено. Знищено 15 бойових броньованих машин, 10 одиниць автомобільної техніки, 1 радіолокаційну станцію та 3 120-мм мінометів. Засоби протиповітряної оборони Збройних сил України збили 2 ворожих ракети, уламки яких впали у житлових кварталах в одному з районів Запоріжжя. Масштаби руйнувань і кількість постраждалих уточнюються. За попередніми даними, від уламків скла постраждала жінка. Загрози її життю немає. Евакуація під обстрілами та зрив гуманітарних коридорів вихідними з окупованих міст змогли втекти лише 1,5 тисячі людей. Здебільшого це жителі Маріуполя та Бердянська, що поїхали до Запоріжжя у суботу. Бо вже у неділю не відкрився жоден гуманітарний коридор через порушення окупантами режиму тиші. Сьогодні вранці стало відомо, що з тих же причин 18 квітня евакуація не відбудеться, повідомила Ірина Верещук. Вчора ми вели довгі та складні перемовини по коридорах з Маріуполя, Бердянська, Токмака, Енергодара. Також працювали над коридорами з Херсонської області. Звісно, перемовини йшли також про коридори з міст Луганської області. Однак у порушення міжнародного гуманітарного права російські окупанти не припиняють блокування та обстріли гуманітарних маршрутів. Тому з міркувань безпеки було прийнято рішення сьогодні не відкривати гуманітарні коридори. Докладатимемо всіх зусиль, щоб гуманітарні коридори запрацювали знову якнайшвидше. Вони не розглядають інших варіантів, тільки перемога. Наша знімальна група побувала на передових позиціях сил захисту Запорізького краю. Чому застряг поліграф-поліграфич? Хто такий Горя? Як українці бажають доброго ранку ворогу? Та інші буденні справи звичайних героїв війни в репортажі Руслана Левицького. Погіршення погодних умов знижує активність бойових дій. Тож ми спробували проїхати до наших військових, які захищають запорізький напрямок. Дорога важка. Поліграф-поліграфич, він же УАЗ-469, військовим дістався від місцевого фермера. Іншого у їхньому розпорядженні зараз немає. Через дощі кілька днів військові не мали підвозу найнеобхіднішого. Але і поліграф-поліграфич не впорався. Українські чорноземи виявилися сильнішими. Яка тут дорога? По бажанню не поїдеш. Яка в нас техніка? Транспорт вирішили залишити. Далі на нас чекав марш-кидок. Беремо необхідні речі і вирушаємо. По дорозі зустрічаємо так звані макети – недієву техніку, яку наші військові використали як приманку для ворожих безпілотників. Наживка спрацювала. Ось воронка. Били прицільно. Рушаємо далі. Чуємо, як працюють наші. Відстань, яку доводиться долати, приблизно 5 кілометрів. Без перепочинку ніяк. Дізналися, що товариш підготував для побратимів особливий презент – 32 батончики. по два на кожного бійця. Це було прохання від самих військових, це ваша ініціатива, розкажіть. Ну, це моя совість. Нарешті ми на позиції. Бажаю здоров'я! Нас зустрічає боєць із позивним «Влас». Першим ділом передає вітання рідним. Хочу передати привіт своїй дружині. Я тебе дуже люблю, Киця, я з тобою скучаю. Обов'язково вернусь. Хочу передати привіт мамі і брату младшому. Також, Міша, тобі теж привіт. А далі за справу. Ось такою зброєю захисники Запорізького напрямку дають відсіч ворогу. Тут і ручний протитанковий гранатомет РПГ-7В, і значно новіший одноразовий реактивний гранатомет С-90. Взводиться в бойове положення дружина, переводиться «фаєр» і потім нажимається кнопка. Цей вид називають найлегшою системою піхотної зброї у своєму класі. Дуже просто використання, ви ж бачите. Легенько. Раз, раз і раз. І от ось аж прицел. На яку відстань? До 600 метрів. Протитанкові ракетні комплекси, як, наприклад, НЛО, знаходяться на інших, більш небезпечних позиціях. Основна зброя – це артилерія. Тобто, як стріляють вони, як стріляють наші, так ми піхота оце сидимо і дивимося. Полетіло по нашим, полетіло по їхнім. Слава Богу, як їм попав. Слава Богу, ми заховалися. Оце така правда війни. Але й піхоті сумувати без діла не доводиться. З утра, кажу. Почалось десь часиків, мабуть, в 6. Побажали доброго ранку нам. І ми в відповідку теж побажали. Так що, отак. Переговорюємося трошки, та і все. Загалом бойовий дух у хлопців на рівні. Облаштовують у польових умовах затишок, мають навіть свого талісмана – горю. Горілка, горя, ну вічливо ми на нього кажемо так. Він бачив все. Без стуку до своїх володінь не пускають. Уютно, тепло, хорошо, без питань. Ви знаєте, в нас є прекрасні пацани, які вміють дуже гарно готовить. І борщ варять, і картошка, і все воно дуже хорошо, ну не хуже, ніж вдома. Даже, я б сказав, може, було навіть краще. Велика сім'я. Тут всі тільки вперед і вперед, і ніякого навіть там мислей немає, що кудись назад, тільки вперед. Тут всі говорять лише про перемогу, бо це наша земля і кожен повинен її захищати. Знають, що у цій війні переможе Україна. Хлопці, які захищають та боронять наш край, вони справжні герої. І саме їм ми завдячуємо за спокійне та мирне життя. Слава Україні! Героям слава! Руслан Левицький, Олег Мовчанюк, ТВ5. Понад сотню банок з тушонкою щодня на потреби військових готують запорізькі волонтери. Водії, слюсарі, механіки, чоловіки різних професій, які тепер можуть робити закрутки із заплющеними очима. Розпочали цю справу з перших днів війни, за процесом спостерігала Кіра Овес. Облаштували таку собі імпровізовану кухню і до праці. Кухарі-волонтери все роблять за технологією. В очищені банки додають курку та спеції. Починаємо приготовлення, що складуємо інгредієнти по черзі, там різні пропорції. Їх достатньо, тільки соль, перець, після чого лаврушечка. І засипаємо, потім загружаємо сир'ю. Это в данном случае сейчас шкура у нас идет, вот. Немножко соли. Соль на глаз? Ну, нет, чего, он по чайным ложкам и по щепоткам у нас это все, поэтому вот, и загружаем туда. А жирок еще. Тушонку виготовляють з курятини, бо, наприклад, свинина чи яловичина в рази дорожча. Поставщикам по сырью спасибо большое, они тоже смотрят данные, входят в наше положение в такое всей нашей страны. И мы сначала закупали курицу по 80 гривен, это начинали мы, сейчас эта цена 56,50. Поруч із банками постійно горить маленька газова плита, де кип'ятять кришки. Спочатку чоловіки робили понад 30 банок тушонки на день. Згодом, завдяки допомозі небайдужих, вдалося закупити необхідне обладнання. І тепер на добу можуть заготовити 176 банок. Ну, опять же, це специфіка самих автоклавів. Тобто, процес приготовлення до 14 часов йде, тому їм треба цей цикл витримувати. Естественно, вот от этого и зависит продуктивность. Спасибо волонтерам, опять же, те, которые сейчас нам помогают, потому что мы сделали запрос, мы порядка целый месяц изыскивали средства сами, искали поставщиков по сырью, поставщиков по банкам, крышкам. Вот. Ну, сейчас люди откликнулись. Вся робота доведена до автоматизму. Жартують, що після перемоги можна відкривати власний концерний завод. Прийшлося згадувати з дитинства, як крутити. Механізм не складний, а рука набивається. З кожної банки все прочніше і прочніше. Тут, на импровизованной кухне, по-справжньому человечье царство. Потому что наши женщины должны быть в безопасности, а мужчины должны быть на передовой. И чем можем, мы помогаем, не обязательно быть впереди с оружием, с автоматом, допустим. А тыл, он всегда тоже очень важен для ребят. Тушонку виготовляють за запитом наших захисників. Уся продукція протестована на собі, кажуть волонтери, тож у якості не сумніваються. Приїжджають з апетитом, ще за черговими партіями. Ми, опять же, производимо по запросам, в основному це на армію, на тероборону йде. Опять же, є якісь можливості, ми ізискуємо в ті ж волонтерські, приїжджають волонтери, запрашують якимись мелкими партіями, ми теж їх удовлетворяємо. Аби задовольнити потреби усіх, волонтерам і самим необхідна допомога. Раді кожній копійчині. Якщо є можливість, можна допомагати фінансово або передати сировину чи кришки і банки. Номер картки та контактний телефон вказані на екрані. Разом ми сила. Кіра Овес, Артем Герасимов, ТВ5. Соціальна допомога у період воєнного стану надається і буде надаватись додатково ще місяць після його скасування. В управлінні соцзахисту кажуть, усі послуги для населення подовжено автоматично. Це всі допомоги, які у нас отримувачі називають дитячі, це допомоги особам з інвалідністю, це допомоги особам, не маючим права на пенсію і такі інші. Всього ми виплачуємо приблизно 21 вид соціальної допомоги. Всім все подовжено автоматично. Якщо люди вимушено переміщені особи до 30-го звернуться, і ще раз повторю, то з 1 березня вони всі свої виплати отримують. Згідно черговості, нарахування і таке інше. А місяць після закінчення військового стану іще будуть отримувати виплати. Також в управлінні соціального захисту населення повідомляють і про нарахування субсидій та пільг, що розраховані на опалювальний сезон. Незважаючи на те, що у нас опалення вимкнули в березні, згідно діючого законодавства, субсидія розрахована по квітень включно. І в квітні ми будемо проводити нарахування наприкінці місяця. І в цей розрахунок квітня увійде все одно тариф за 15 днів опалення, хоча воно і вимкнене. Все одно люди отримують свої кошти по 30.04 нараховано буде включно. Так само і пільги. Точна цифра нарахування більшості видів допомоги залежить від низки факторів, зокрема від доходів родини. Утім, є і сталі суми, які визначені державою, мова про щомісячну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Це дорослим 2000 гривень, а діткам та особам з інвалідністю 3000 щомісячно. Наразі термін звернення за цією допомогою подовжено до 30 квітня. Було до 14-го, зараз до 30-го. Тому всі, хто звернуться до 30 квітня, їм буде виплата нарахована з березня місяця. Спочатку вони повинні до нас звернутися і отримати довідки вимушено переміщених осіб. Тобто їх уже обліковують і видають таку довідку. І вже потім з цією довідкою вони можуть оформлювати допомогу. Навчитися жити далі. Психолог та арт-терапевт працюють із вимушеними переселенцями з Маріуполя у Запорізькому центрі реінтеграції «Метінвест». Фахівці допомагають відновити ментальне здоров'я як дітям, так і дорослим. Як це відбувається, дивіться далі. 3, 4, давайте. Плачет, киска, коридор. У неё большое горе. З великим горем зіткнулися тисячі маріупольських родин. Особливо через війну страждає малеча. Завдання спеціалістів, які працюють у центрі реінтеграції «Метінвест» – знизити рівень стресу дітей, які пережили трагічні події. Всі ці програми, всі ці методи направлені на те, щоб, грубо говоря, переключається мозок на ті області, які менше всього використовуються. реже всего. И вследствие этого все остальные области, которые постоянно у нас напряжены, они отдыхают. Вот. И, в общем, таким образом хотелось бы, чтобы люди, учитывая наше, к сожалению, крайне простое время, могли расслабиться, отдохнуть и переключиться от своих проблем, которые сейчас, вы же понимаете, все это ужасное. Катастрофа теж з нами случилась. Ангеліна вже кілька днів займається у центрі реінтеграції разом з мамою та братиком. Дівчинка вже освоїла нове хобі – скраббукінг. Аплікація. Це аплікація. Ми тут забивали ось ці штучки, ось так ось. Ножницями ось так ось брали ножниці, ось так ось. Бумажку здесь ось так ось і пум. І ось завивається ось так ось. Дому у Ангеліни та її родини більше немає. Мама дівчинки розповіла, тікали через Бердянськ без речей. Їхати в колоні довелося більше 12 годин. Наш дом розрушили ще в самому початку марта повністю. Тобто ми приїхали, вже виїжджали в кінці марта, ми в другому місці знаходились. Ну, лишились навіть без речей, скажімо так, залишились без нічого. К сожалению, у меня там остались еще родители, родственники. И вот эта вот тревога за них, она не дает идти дальше. И вот психолог помогает свою жизнь построить так, чтобы начать жить сегодня хотя бы, а потом уже смотреть в будущее и вот эти тревоги убрать. Пані Олександрія каже, вже відчуває себе краще. Зараз психолог буквально вчить її жити заново. Дети занимаются арт-терапией, я занимаюсь психологом. Если можете наблюдать, то сегодня я уже начала улыбаться. Если вчера это были слезы, ручьем, наверное, то сегодня, благодаря поддержке вот этих специалистов, становится легче. Начинаем адаптироваться. Центр реінтеграції «Метінвест» знаходиться на вулиці Тургенєва, 29. Тут маріупольці, які евакуювалися з міста, можуть долучитися до терапії цілою родиною і отримати необхідну допомогу. Маргарита Щербина, Віталій Подолян, ТВ5. Продаж алкоголю на території Запорізької області у воєнний час обмежено, нагадують правоохоронці. Співробітники Нацполіції вийшли у рейд Запоріжжям. Згідно із наказом військового командування і обласної адміністрації, продаж алкоголю дозволено лише з 10 до 14 години. В інший час діє заборона. Поліцейські також перевірили у точках продажу дозвіли і ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольною продукцією. Наголошую, що з 9 до 14 продаж алкоголю дозволено. Після 14 ваша ліцензія. З початку запровадження воєнного стану на території Запоріжжя співробітники поліції склали понад 20 адмінпротоколів про порушення у сфері продажу алкогольних напоїв. Економічну лінію фронту оборонять запорізькі металурги. Після повернення до роботи комбінату «Запоріжсталь» на часі повноцінне відновлення виробництва. Хто стоїть за важкою працею та виконанням задач, яким ще не було аналогів в історії підприємства, розкаже Анастасія Халецька. Запорізькі металурги буквально роздувають економіку країни. Із поверненням до роботи комбінату «Запоріжсталь» із гарячої консервації виводять доменні печі. Виглядає це приблизно так. Задув доменних печей після тривалої консервації підприємства – робота, яку ніколи не виконували нині працюючі металурги. Взагалі у нас 4 печі – 2, 3, 4 і 5. І такого в історії доменного цеха не було, щоб всі одразу зупинили, тобто під нуль зупинили і всі стояли. Десятки етапів роботи колективу доменного цеху спрямували на те, аби не застиг метал всередині печей. Щоб було легше розконсервувати їх, точніше задути, говорячи мовою металургів. Мы сначала задули 4-ю доменную печь, потом 3-ю доменную печь. Как бы в процессе раздувки самая ответственная и сложная операция – это открыть первый выпуск. Ми спочатку його відкрили на 4-й печі, потім на 3-й. На практиці це виглядає приблизно так. Зараз ми закрили, там зробили операцію, потім кришку піднімаємо, от, маленьку. Піднімаємо, відводимо, заїжджає бурілка, буримо отверстие, і оттуда продукти плавки виходять. Але для того, аби полився чавун зі шлаком, сам отвір не одну добу пропалюють киснем за допомогою спеціального обладнання. Зараз ми вскриваємо машиною для вскриття, а до того процес роздувки Первые разы мы, наверное, выпусков 5-6, ну там по ситуации надо смотреть, мы кислородом прожигаем. І лише внаслідок тривалої складної роботи можна побачити результат. Там, де газ горить, ми буримо отверстие глибиною десь 2,5, до 2,5 метра, 2,2-2,5 метра. І оттуда продукти плавки виходять. Налаштування повноцінної роботи доменного цеху – складний процес. Але з таким колективом, кажуть металурги, будь-які задачі будуть виконані. Работа очень тяжелая, очень ответственная, и тут необходима связь со всеми службами, цехами комбината. Ну, ребята справились, молодцы. З найближчих планів зараз відновити логістику і наростити темпи виробництва. Головне, аби кожен розумів, наскільки це важливо. В доменному цеху із цим проблем немає. Дуже важливо. Ми ж в економіку країни великий вклад вносимо. Без тяжелой промышленности економіка буде... Очень нуждаться в инвестициях, да. Потому нам и надо продолжать работать, возобновлять. Задача по графику стоит до конца месяца на доменной печи 3 и доменной печи 4 выйти на рабочие параметры. Каждый на своем месте будем работать, будем приближать нашу победу. Анастасія Халецька, Віталій Подолян, ТВ5. Окупанти продовжують силову мобілізацію в так званих ЛДНР. Чоловіків серед білого дня ловлять на вулицях, забирають з роботи, витягують із квартир та просто знімають з автобусів. А щоб нікуди не втекли, їх перевозять у закритих залізничних вагонах, немов вантаж. Людей забирали з вулиці, з робіт, з автобусів, з квартир, домів. Катали туди-сюди. Закритий поїзд, ні виходу, нічого, повністю, заблокирован. Більше 2 суток. Так про спецоперацію РФ розповідає житель Донечка, який потрапив в український полон. Таких новобранців, як він, рашисти вдягають у форму без розпізнавальних знаків, забирають усі документи і, мов гарматне м'ясо, відправляють на передову. Ні петлиць, ні шевронів, нічого совершенно. Ні воєнного білета, ноль повний. Це було... Форма, скажем так, скорее всего, старого образца и больше как, мне кажется, роба, наверное. Выдали потом бронежилеты там. Вопрос был, для чего. Никаких, опять же, ни боевых, ни задач, ничего, полностью. Что, как, непонятно. Каски, оружие, 4 магазина с патронами. Наша задача, я так понял, мы как эти стройбатовцы были. Копай, такое. Типа окопов. Непонятно зачем, непонятно для чого. Але за свої вчинки доведеться відповісти, як і тисячам інших загарбників та зрадників. Навмисне поранення у бою, отримання виплати та повернення додому, а після – конкретний відрив. Це схема збагачення одного з окупантів, точніше, причина та наслідок вигаданої ним схеми. Нею він ділиться із дружиною телефоном. Розмову перехопили співробітники СБУ. Майбутній мільйонер вже навіть знає, на що саме витратить гроші. Утім, чи спрацює схема, залишається великим питанням. 2 місяці промучився, витащили, зашили, і все. Ти не знаєш, що іменно може случитися? Оклемался, надо идти в руку, не знаю. Ничего страшного, немножко прихрабывалась, короче. Заплывут, 2 миллиона. Я машину тебе покупаю, что ты хотела. Какую я хотела? Какую? Автомат какую-нибудь. И все. Нет, нас нет. Мы сразу тебе и мне купим права. Да. Все, потом видим, будет какой-нибудь там на 1500 одевается полностью. И уходим в конкретный отрыв. Либо мне платят то, что я за месяц здесь нахожусь, либо я получаю осколок в ногу и получаю в 10 раз больше. Подвійне навантаження. З початком повномасштабної війни Росії проти України дуже багато людей вимушені були покинути свої домівки. Хтось зміг виїхати за кордон, хтось тимчасово вирушив на захід країни. Не стали винятком провідні легкоатлети Запорізької області. Федерація легкої атлетики України змогла вивести топових спортсменів з України, аби вони могли продовжити тренувальний процес для підготовки до нового сезону. Спорт під час війни – Хто міг подумати, що таке взагалі може бути у 21 столітті? Але життя непередбачуване. Ми не раз розповідали про запорізьких легкоатлетів, які, незважаючи ні на які перешкоди, досягають успіху на чемпіонатах Європи та світу, беруть участь в Олімпійських іграх та продовжують прославляти нашу країну. Але з початком повномасштабної війни всі вони втратили можливість повноцінно тренуватися та готуватися до важливого літнього сезону королеви спорту. Федерація легкої атлетики України змогла вивести топових спортсменів за кордон, аби вони продовжили підготовку. Серед них і трійка місцевих легкоатлетів, учасники Олімпіади у Токіо Катерина Климюк та Микита Барабанов, а також титулована легкоатлетка Вікторія Ратнікова. Це дуже добре, що спортсмени виїхали. Дуже добре, що є країни, які... Судя по, смотрят на нашу ситуацию, потому что действительно не то, что нет условий, а нет возможности полноценно тренироваться. И когда закончится война, неизвестно, они вот хотя бы, чтобы не останавливался тренировочный процесс, они приглашают к себе. Для легкоатлетів, які представляють Запорізьку область, стоїть непросте завдання – тренуватися у різних країнах без нагляду свого тренера Костянтина Рурака. Катерина Климюк виїхала до Португалії, Вікторія Ратнікова – до Туреччини, а Микита Барабанов – до Чехії. Вони вже втягнулися і готові працювати. Єдине, звісно, що у Віки, що у Каті складно, тому що все ложиться на їхні плечі. Если там, когда на сборах там, тренер думал, как, что и куда пойти, там, то дождь, то ветер, тренер это корректировал. То сейчас они сами это корректируют, и в этом, конечно, сложность, потому что сейчас нагрузка в этом ложится двойная на них. Катерина Климюк, як завжди, пішла на зустріч нашій знімальній групі і знайшла час поспілкуватися. Спортсменка зізнається, вимушена була залишити в Україні свою родину та чоловіка. З постійними думками про рідних тренується на межі своїх можливостей. Міжнародні старти ніхто не відміняв, і Україну повинні представляти спортсмени з усіх видів спорту. А для цього потрібно готуватися. І конкуренція у нас шалена, і для того, щоб дійсно гідно представляти нашу країну, потрібно прикладати чимало зусиль до підготовки. Усім сьогодні складно, усім українцям важко, і спортсмени також не виключення, тому що твоя фізична форма напряму залежить від твого психологічного стану. І тримати себе в руках в умовах війни в країні надзвичайно складно. Попереду у Катерини Климюк, Вікторії Ратнікової та Микити Барабанова надважливий літній сезон. Два головні старти – це чемпіонат світу у США та першість Європи у Німеччині. Хотілося б, щоб сезон повноцінно состоявся, і дівчатки виконали норматив, прежде всього, в лічний вид, і поїхали на чемпіонат світу і на чемпіонат Європи, тому що не зря ми Діму тренувалися, не зря зараз тренуємося. Як воно буде по тренуванню, поки не готов сказати. У наших спортсменів захмарна мотивація. Легкоатлети хочуть тримати прапор України на найвищому п'єдесталі пошани усіх можливих змагань, аби вкотре довести світу незламність нашого народу навіть у такий важкий час. І я впевнена, що це не завадить мені гідно підготуватися і бути в не гіршій формі, ніж я завжди була і підходила до змагального сезону. Мої цілі на цей сезон в першу чергу це виступити, тому що в таких обставинах важко фізично доїхати, якщо ти з України виїжджаєш. Це виступати на змаганнях і бити особисті рекорди, займати тільки найвищі місця і показувати себе найсильнішою нацією в цьому світі. Маємо надію, що спортсмени, які впоралися з труднощами пандемії коронавірусу та здобули ліцензії на Олімпійські ігри у Токіо, також витримають випробовування війною. І ми ще не раз побачимо ці імена у новинних стрічках з гучними успіхами. Разом переможемо! Все буде Україна! Микола Замарайло, ТВ5. Далі на нашому каналі дивіться програму «Пряма мова». Із студії заступник начальника Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Якунін. Залишайтеся пильними, не панікуйте та довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Україну. Наступний випуск дивіться о 17:00. Слава Україні!